Вітаю, ви дивитеся СТНТ «Жневик». В студії працюю я, Андрій Богданович, і говоримо на такі теми. Головне – свято країни. Офіціоз ніколи не дуже полюбляв, а тут це зорганізовано самими людьми. Це, думаю, важливо завжди для нас. Це вже національна традиція. Хода гідності та марш захисників. Чим запам'ятався цьогорічний День Незалежності? Нова столиця України. Можна взяти або сам Макаров, і тоді це буде потужний центр розвитку, і ми винесемо із столиці функції сюди, тому що Кабмін – це десятки міністерств, Верховна Рада – це і комітети в тому числі. Я думаю, що і Київська область зрадіє від цього. Скільки коштуватиме перенесення столиці та де вона може бути? В якому стані підземний Київ? Сміття, яке просто лежить на вулицях, воно водою зноситься, швидко забиває під час самого дощу. Тобто ви можете почистити зливоприймач сьогодні, завтра дощ його заб'є поліетиленовими пакетами, які вітер видує зі смітників. Тобто ситуація непередбачувана. Журналісти «Тижневика» спустилися під землю, аби побачити, чому Київ не справляється зі зливами. Як бігати вулицями Києва? Найчастіше бігуни отримують задоволення, коли вони роблять це правильно. Тому я для першої пробіжки раджу кожному, хто пробіжить, всього лише 15 хвилин, і цього буде достатньо, не більше. І головне також пробігти так, щоб було легко, тільки такий біг буде давати користь, тільки такий біг буде давати задоволення. Де в столиці краще займатися спортом просто неба? Нова столиця для України. Чи може так бути, що не Київ буде столицею? В історії України такі випадки були недовго. Так, в минулому сторіччі з 19 до 34 року Харків був столицею радянської України. Але 85 років тому Київ знову став головним містом країни. Зараз час від часу тему перенесення столиці згадують політики та активісти. Минулого року на сайті Київради навіть з'явилася петиція з таким проханням. Втім, вона не набрала достатньо голосів. Коли думаєш, наскільки близько від Києва кордон з російським агресором, чи просто коли стикаєшся з київськими пробками чи забудовами, іноді замислюєшся. А може є сенс в тому, аби розвантажити Київ від такої кількості державних офісів? Приїхати подалі від кордону з небезпечним сусідом? Є ж приклади зміни головного міста, як, наприклад, в Канаді – Оттава. В Сполучених Штатах Вашингтон було побудовано з нуля, як і місто Бразилія, столицю Бразилії. І, можливо, головні заходи до Дня Незалежності за 10 років проводитимуть вже в іншому місті. Втім, поки що Київ став головною сценою Дня Незалежності. Свято пройшло без офіційного військового параду, але з ходою гідності та маршем захисників. Зміна формату викликала багато суперечок, збурила соціальні мережі. Урочистий захід, він же хода гідності, організовував Офіс Президента. Він був незвичним, більше схожим на шоу. Колір свята білий, на вулиці Інститутській інсталяція з дітьми та машина з бронзбойтом часів Революції Гідності. На Майдані з десяток піаніно. Гімн України звучав у різних варіаціях, як класичний твір, як рок-версія, як реп. Було і танцювальне соло, і президентська промова, і нагородження, і не лише військових. Під час офіційної церемонії на Майдані людей було небагато. А ось марш захисників, який у соцмережах назвали альтернативним, зібрав за різними оцінками 50 тисяч людей. Насправді, переховати було складно, але усіх головна площа столиці не вмістила. Яким було свято Незалежності цьогоріч, детальніше знає Наталка Білогурова. 9:30, центр столиці. Перед урочистим святкуванням Дня Незалежності присутні на Майдані вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Лунають 100 дзвонів, які символізують 100 ударів серця кожного з полеглих героїв. Президент з дружиною кладуть квіти біля пам'ятного хреста загиблим. Діти в білому розмальовують щити активістів і водомет Беркута. Під державний гімн над Майданом здіймається синьо-жовтий стяг. Цьогоріч гімн звучить у різних варіаціях. Коріння своє.
твоє дороге. В житті варто бути таким, як ти є. Після тривалої музичної частини президент Володимир Зеленський виступив з промовою. Почав схрещення Русі, заснування Києво-Могилянської академії, підкорення козаками фортеці Дюнкерк, появу Конституції Пилипа Орлика, внесок Сергія Корольова для підкорення космосу. Далі нагадав, які події Україні та українцям довелося пережити за 28 років своєї незалежності. Кризу 90-х, появу нових товарів, спортивні звитяги, революції 2004 та 2014 років, війну на сході. Ми усією країною збирали на бронежилети, медикаменти, тепловізори. Усією країною в інтернеті та біля телеекранів були прикуті до новин зі сходу, новин, де решта слів втрачала сенс. А перед очима були тільки назви, назви населених пунктів та кількість загиблих героїв. Як це не парадоксально, але тоді ми народились вдруге, як країна та як суспільство. Президент повідомив про заснування 29 серпня Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність. Вручив ордени і медалі військовим, рятувальникам, вчителям та лікарям. Потім всі колони вишикувалися і пішли в бік Європейської площі. Після усіх йшли родини загиблих військових. Він у мене по званню молодший сержант, командир бойової машини піхоти. І 21 августа в 19 часов 10 минут снайпер і було ранення несумістиме з життю. Два роки назад, на День Незалежності, 24 августа, я похоронила свого єдиного сина. Нужно, щоб пам'ятали, це не ОС, як говориться, і не АТО. У нас йде просто настояща війна. Урочистості на Майдані тривали трохи більше години. А в парку Шевченка в цей час, наче в метрополітені, у годину пік. Ветерани і волонтери готуються пройти маршем захисників України. Бойові побратими невимушено спілкуються, жартують один з одним і згадують загиблих друзів. Поспілкувався з друзями, з побратимами, вони по всій Україні. І ну, це пам'ять. Перш за все, це пам'ять, це хода нас, нескорених, які залишились і які зараз в строю. Офіціоз ніколи не дуже полюбляв, а тут це зорганізовано самими людьми. Це, думаю, важливо завжди для нас, це вже національна традиція. Було бажання підтримати побратимів, друзів. І, мабуть, зробити якусь підстраховку. Десятки тисяч людей приїхали на марш захисників з 20 областей України. Тут військові, добровольці, ветерани, волонтери, капелани, родини загиблих захисників і звичайні українці. У нас є сім'ї полеглих героїв, у нас є поранені майданівці, сім'ї полеглих майданівців. Від окремих бойових підрозділів у нас підрозділ полк Азов, ДУК, госпітальєри. Перед початком маршу учасники формують колони. І хоча захід самоорганізований, все проходить бездоганно. Доки колони шикуються, офіційного початку маршу чекають тисячі українців і навіть іноземців. Вони прийшли сюди, аби подивитися і підтримати своїх військових. Люди чекають по периметру вздовж бульвару Шевченка, всієї вулиці Хрещатик і Майдану Незалежності. Захисників зустрічають оплесками, щирими вигуками «Дякуємо». На очах присутніх нерідко можна було помітити сльози. Я з польської спільноти, і ми розуміємо, що вони захищають не тільки Україну, а всіх європейців і взагалі світ. Здоров'я їм і витримки. Наші захисники – мужні патріоти, вони вистоять, ми переможемо і перемога буде з нами. Вмістити всіх головна площа країни не може. Військові стають вздовж Алеї Героїв Небесної Сотні і заповнюють Майдан. Марш захисників провели окремо від офіційного президентського параду. Організатори наголошують, марш жодним чином не є заходом протесту. Ми почали планувати наш захід після того, як президент сказав, що параду не буде.
Ми почали планувати свій, потім виявилося, що парад буде. Ну, ми вирішили проводити свій, як і планували. Були розмови, що може давайте якось з нами і так далі, ну, але ні. Потім люди пішли на Михайлівську площу. Там відбувся молебень за полеглими в бою. На території монастиря відкрили відреставровану скульптуру «Жертвам за віру». Крім двох парадів, День Незалежності відзначився історичним фото п'ятьох українських президентів в Маріїнському парку, святковими флешмобами в різних місцях столиці і титанічною працею комунальників, які прибирали Київ після 12 годин безперервних святкувань. Наталя Білогурова, Вікторія Кісельова, Володимир Плішаков, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». І у нас у гостях Володимир Яворівський, письменник, громадський діяч, народний депутат України 1-го, 2-го, 4-го, 5-го, 6-го та 7-го скликань. Отже, де і як ви святкували День Незалежності цьогоріч? У мене був дуже робочий день. Я, звичайно, з радістю пройшовся у колонії захисників, в першу чергу. Якби в мене була така можливість, я би був не на урочистому, хоча воно теж було по-своєму, там, де був президент. Але, звичайно, був демократичніший, демократичніша колона, яка Україні дала якийсь такий особливий посил про те, що ми вже зовсім інша країна, що ми можемо зібратися, якщо щось, скажімо, навіть не по-нашому, але ми готові цивілізовано, нормально зібратися, не обов'язково на Майдан, а зібратися в таку колону і пройтися по Києву. А в мене було вчора, я вибачаюсь, 4 ефіри на різних каналах, і я розумію, яка була цікавість до мене, бо я учасник першого скликання і один із організаторів руху, і голова комітету по проведенню з'їзду руху. Чесно, до мене було дуже багато питань, через те я був весь час мотався з одного каналу. Ну, насамперед, як учасник тих подій. От скажіть, як люблять казати, де ви були в ніч з 19 на 21 серпня 91-го року? Ой, це дуже така, дуже психологічна і дуже така ситуація. Складна, неоднозначна. Я був на своїй сільській дачі, де я написав кільканадцять романів. Це зранку 19-го? Район. Так, 19-го. Угу. Це 19-го, це Баришівський район, десь 65 кілометрів, село Ядлівка, історична назва її. І я десь допізна там щось працював, щось робив, там в мене майстер працював, там столяр, щось там лагодив, я біля нього там тупотів. І дуже пізно ми полягали спати. І я встав десь о годині 8:00, і в мене такий брехунчик на веранді цієї сільської хати. Дротова і я чую такий казенний голос, совєтський чоловік, куди би він не поїхав, і він чувствує туніження. Що це таке? Де це? Це зовсім не та стилістика. А я ще ж був і депутатом СССР ще ж тоді, і депутатом українським. Що сталося? Я нічого не знаю. І десь, звичайно, через хвилин 5, 6, 7, послухавши цей текст своїм письменницьким вухом, політичним цим вухом, я, звичайно, зрозумів, що в країні щось сталося. Я не знав, що Горбачов був якось так ув'язнений, скажімо так, але було зрозуміло, що компартія готує якийсь реванш, і ці сили готують реванш. Ви відразу виїхали до Києва? Через те я, звичайно, відразу вскочив, навіть не снідав, я вскочив в машину, і я пригадую, що коли я їхав по дорозі, цей майстер, якого я вів, Василь Горінчук, царство йому небесне, він ще мені говорив, каже, Володя, давай я тебе заховаю в себе в цьому, в майстерні, там. Я кажу, Василю, де ти мене вже заховаєш? Якщо вони прийшли, то вони нас знайдуть будь-де. Я приїхав до Києва, залишив дружину вдома, а сам навіть не передягаючись відразу до Верховної Ради. Там вже був Левко Лук'яненко, там вже був Чорновіл, там було десь добрий десяток людей. Як правило, це були рухівці, це була наша Народна Рада. Народна Рада. Да, Народна Рада. А коли ви зібралися на Майдані? Це було вже 20-те? Так, це вже було 20-го, ми вже провели перший мітинг. Я пригадую, я вже дав інтерв'ю для «Німецька хвиля», для німецького радіо, сказав, що це все авантюра, вона абсолютно закінчиться перемогою, але може пролитися кров, бо ми не знали, як вони себе поведуть. І тільки тоді, коли ми побачили оці тремтячі руки на екранах, і ви, мабуть, їх так само бачили. Там, Янаєва. Да, Янаєва цих усіх, Язова, коли ми побачили, що ці такі, як пацюки загнані в цей в куток з перепою страшного, трусяться руки, не зв'язана ця мова їхня, це все. Ми зрозуміли, що все. Такі люди переможцями бути не можуть. Давайте подивимося ті кадри 91-го року. Це було 19-го, 20-го і 21-го серпня.
і прокоментуємо. Це Майдан, я так розумію. Групи славиться. Перше, це ті, що дістали накачку в ЦК партії. Не бігіть! Де ви були в цей момент? На Майдані, ми були на Майдані. Поруч Чорновіл? Так, десь там. Ми ж всі, ми там з людьми. Це Ніла Крюкова, моя кума. Царство Небесне. Міліція спокійно себе вела? До речі, я хотів би зробити абсолютно якийсь такий, ну, міліції тодішній, а особливо нагадати прізвище. Володимир Винник. Ось якраз вас показують. Да. Але я хотів би підкреслити одне єдине. Іван Драч. Це вносять прапор. Це вносять цей великий прапор на Івано-Франківщині. Він виготовлений, його привезли, доставили до... Де він зараз? До Києва. Він зараз у Верховній Раді стоїть біля цієї картини, там, де ми зображені ці депутати першого скликання. Так за що ви можете дякувати міліції? Справді, дивовижно було, бо я пригадую, що я був, скажімо, не драч, а Павличко вже пізніше став депутатом СССР, а я був відразу на старті, скажімо, депутатом СССР, і на мене лягала відповідальність, я міг нести якусь відповідальність, і я організовував ці мітинги. Хоча мене Валентина Шевченко до суду хотіла передати, але передумала вчасно, звичайно, там за ці мітинги. Ось. Через те ми завжди була небезпека в тому, що раптом, коли я бачу сьогодні оце в Москві, оце буквально днями, коли лупцюють страшенно, і коли у нас побили студентів, і після цього почалася революція гідності, не після того, що ми закликали, там, скажімо, ми опозиціонери тоді, Яценюк, не Кличко, не Тягнебок, а коли побили дітей, і я пригадую на Майдані, кого я не запитав із таких людей, видно, таких обивателів, в доброму розумінні цього слова, а як, чого ви прийшли? Всі казали, я би не прийшла туди, або я би сюди не прийшов, якби я не побачила, як лупцюють наших дітей. Тобто не врахували, от вони на цьому дуже вони програли. І міліція була в тому відношенні, і міністр, я не буду їх всіх зараз перераховувати, але я завжди підходив до них і казав, давайте так, ви ведете себе цивілізовано. Я буду старатися, щоб теж було багато ж людей, люди різні, а провокаторів ще було. Звичайно, відповідальність. Давайте все-таки мирно, мирно, мирно. І я чого згадав Шапошника? Його вбили, фактично, на полюванні. Це моя, мій зору. Да, що його вбили. Це був такий високий, красивий такий чоловік. Я недавно бачився із першим нашим демократичним мером Олександром Мосійком. Ми з ним були на якомусь із каналів. От, і він теж згадав, як до нього прийшов саме Винник, тоді, коли піднімали перший прапор над Києвом, фактично не маючи справжнього юридичного рішення про те, що цей прапор можна піднімати. І це ж потрібно було, що тоді міліціонер прийшов і сказав, хлопці, я з вами, піднімаємо прапор, а там життя покаже. Це дивовижно було. Через те, я кажу, жодного разу не було, або бензовоз той, про який мені комуністи нагадували, що нібито я сам підвіз цей бензовоз. Коли під'їхав бензовоз, і там хлопці з сірниками на ньому стояли, і я там кинувся, якось в них виманив ці сірники там, і тому подібне. І це все була наша тодішня міліція, які нам допомагали. Дурденець, я пригадую, до мене прибіг у Верховну Раду, Володимир Олександрович, ідіть, давайте щось зробимо, бо там хлопці з цим бензовозом. Тоді могло статися б непоправне, не приведи Боже, якби вибухнув під Верховною Радою цей бензовоз. Ну, хто його знає, як би події повернулися. Через те ще раз кажу, я дякую тодішній міліції. Вона довела, що вона може бути. Міліції зрозуміло. А чому вас, як опозиціонера, ви самі казали, що ви організовували ці мітинги, не заарештувала КДБ? Ну, важко було. Я все-таки депутат СССР, все-таки був статус. Якби я не був депутатом СССР і України фактично вже тоді, я чесно вам кажу,
Я би, звичайно, не міг організувати ці мітинги, і хто б мене послухав. А так, звичайно, статус мені дозволяв. Вже був народний рух, вже був оформлений. Я був голова аргкомітету, провів з'їзд цей, обрали керівництво руху і рухівці. І вже, звичайно, було, скажімо, когось арештувати. Це ж не тільки Яворівський, а Левко Лук'яненко, який щойно вийшов, фактично півтора року, як вийшов з тюрми, відбувши 72 дні в камері смертників, собі можете уявити? Чорновіл – це ж ціле гроно, яке вийшло щойно із-за град. Практично вони з тюрми на депутатські крісла. Вони вже боялися. Звичайно, що треба було, і розуміли, що Україна двиготить вже. Вже так, голими руками, вже взяти було неможливо. Ну, та і, звичайно, коли побачили ми ці обличчя, про які я вже вам казав, усі розуміли, що Москва вже цей кулак її залізний, він вже розтиснувся, і він вже стиснутися не може. І зовсім не кулак. Слухайте, буквально за 3 тижні до проголошення незалежності в Києві був президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший. І він тоді був з такою промовою, яку навіть в Сполучених Штатах назвали «котлетою по-київськи». Він виступив проти незалежності України. Дослівно, це свобода, це не те ж саме, що незалежність, він сказав. От як ви сприйняли цей виступ американського президента, що відчували? Звичайно, ми сприйняли дуже важко, тому що це не вийшов, скажімо, там Гуренко, там, чи навіть Щербицький вийшов і там сказав, це було б сприйнято інакше. А це лідер велетенської країни, наймогутнішої країни, спеціально приїхав до Києва, і наговорив тут, що мовляв, ні, це все ми взагалі дивувалися. Вони ж називали Радянський Союз країною, імперією зла, називали її. Повинні бути зацікавлені. Так, зацікавлені, і раптом, але, як виявилося потім, звичайно, що ми зустріли це все з обуренням і були пригнічені, тому що це був такий позов, сигнал такий поданий, звичайно, і Союзу, хоч там вже фактично не було вже керівництва, але це був дуже такий сигнал тривожний. Ось. І ми дуже переживали про це. І аж потім вже ми зрозуміли, що, звичайно, вони боялися ядерної зброї, як ця зброя буде розподілена. А вся зброя, яка була в Україні, всі ракети, які були десь під Первомайськом, було найбільше гніздо, я це дуже добре пам'ятаю, бо Костянтин Морозов, перший наш міністр, він розповідав мені, ми з ним приятелювали, розповідав про це, як почали грітися ракети і боялися, що з ними робити. А вся технологія, всі кнопки в Росії, і ніхто не відповідає на телефонні дзвінки, а ракети наведені на Штати. Уявляєте собі, що тоді відбувалося? Через те, ясна річ, це був виступ такого ретрограда, скажімо так. Це був виступ не американського президента, але такий виступ був, але, як виявилося, він якогось впливу ключового, такого вже на Україну він вже не справив. Ну і потім він виправився ще восени. І до розмови повернемося після інших тем. Одна з них – що робити зі столицею України і її інфраструктурою? От, наприклад, на якій річці стоїть Київ? Відповідь здається очевидною – на Дніпрі. Але це не так. Давайте подивимося на мапу. Її розробив киянин Олександр Михайлик. Київ у буквальному розумінні стоїть на річці Либідь. Але ми її не бачимо. Практично вся вона розташована під землею. Є буквально кілька місць, де річка виходить на поверхню. Більше 100 років Либідь використовується як стічний колектор і перебуває в жахливому стані. Ще 2015 року була зареєстрована петиція на сайті КМДА. В ній вимагали визнати долину русла річки Либідь зоною екологічного лиха та розпочати відновлення екосистеми водойми та навколишньої території. Петиція швидко набрала необхідну кількість голосів і над нею почали працювати в КМДА. Взимку цього року в управлінні екології мали взяти під особистий контроль питання щодо реконструкції та очищення русла. У другій частині тижневика ми повернемося до теми підземного Києва і розкажемо, як таким річкам, як Либідь, дають друге життя. Та чи можна вирішити екологічні проблеми радикально? Наприклад, узяти і перенести столицю України в інше місто, де немає пробок, а річка не закута під землю. Мар'яна Черкасець шукала місце для нової української столиці.
Столиця – це статус, що залишає відбиток на будь-якому місці. У переважній більшості держав столиця є не лише з осередженням органів державної влади та державного управління, судових, військово-стратегічних та інших установ, а й основним економічним центром країни. Головне місто держави переважно виконує і найбільшу кількість функцій. Звичайно, найважливішою є управління політичною діяльністю, як внутрішньою, так і зовнішньою. Тому в столиці має бути найкраща інфраструктура транспорту та зв'язок. Та дуже часто депутатські кортежі роблять багато незручностей для містян. Тож давайте пофантазуємо, чи можна на карті України знайти місце, куди б доцільно було перенести столицю. Коли ми говоримо про нові столиці, ми розуміємо, що декілька країн в останній час також побудували собі нові столиці і перенесли туди саме адміністративну частину. Наприклад, ми знаємо Стамбул як фактично, де-факто столицю Туреччини, але в той же час є Анкара, яка є адміністративною частиною і де насправді є урядовці, де є депутати. І таким чином ми розуміємо, що життя країни та якраз те, що пов'язано з державним виконанням цього, вони знаходяться в різних містах. Ця тема викликала неабияку дискусію у експертів різних галузей. Одні запевняли, що така ідея абсурдна у той час, як інші показували на картах конкретні місця з ідеями та пропозиціями щодо нового розташування столиці. Кажуть, що будь-яка столиця утворюється історично. Тобто так, як Київ є столицею довгий час, то є й певна асоціація із цим містом в українців і за кордоном. Та однією із версій все ж таки теоретично можна було б адміністративний центр перенести недалеко від міста. Все ж таки має бути деяка близькість до Києва, тому що саме в Києві, як я вже сказав, відбувається концентрація певних ресурсів, населення і, зрештою, навіть технічна складова переїзду буде побудована так, що це уявне містечко, адміністративне містечко, чи це окреме місто, воно все ж таки буде знаходитись поруч, навіть з точки зору комунікації між різними відомствами, різними чиновниками. А ось знайти те місце, де міг би розміститись урядовий квартал з усіма вимогами безпеки та ще й недалеко від Києва, не так і легко. З точки зору землевідведення, у нас вільних земель практично нема. Якщо підняти усі земельні файли ДЗК, всі землі комусь віддані, надані. А на хвилиночку треба як мінімум 30 гектарів виділити. Це мінімум при компактному розміщенні і десь близько 150 гектарів при більш-менш такому лінійно-радіусному, якомусь віддаленому розміщенні, щоб не в одному місці всі знаходились. Одними із перших міст, які впали нам в око, були Біла Церква та Боярка. Обидва вони розташовані у напрямку Одеської траси. А ще можна розглянути територію навколо Ірпеня. Можна розглянути так зване Приірпіння. Це територія на трасі знаходиться, і перетин магістрали, як на моделі показано, Ірпінський регіон, який потужно розвивається, і ось на трасі Приірпіння в сторону Макарова можна взяти або сам Макаров, і тоді це буде потужний центр розвитку, і ми винесемо із столиці функції сюди, тому що Кабмін – це десятки міністерств, Верховна Рада – це і комітети в тому числі. Я думаю, що і Київська область зрадіє від цього. Утім, одним із важливих факторів є аеропорт. Іноземні гості люблять прилітати, щоб дорога до зазначеного пункту, а точніше до президента чи депутатів, була короткою. Тож новою столицею цілком міг би бути Бориспіль або прилегла до нього територія. Зручна комунікація з Борисполя і можна розбудувати цілий урядовий квартал, який буде такий замкнутий, самодостатній, працювати. А бізнес буде знаходитись в центрі. Тобто історичне серце столиці – це бізнес-центр, і адміністративні будівлі будуть, наприклад, на лівому березі. Другий варіант для того, аби залишити Київ і область в спокої – перенести столицю в радіусі 260 кілометрів. Це було б ще краще для киян, бо переїзд чиновників міг би розвантажити місто. А ще врятувати культурну спадщину від новобудов. Найкращий варіант – Вінницька цитадель використати. Вінниця – це місто стратегічного значення на карті України, але вона не місто-мільйонник.
І перенесення столиці в місто Вінницю якраз перетворить на черговий регіональний центр. Буде ще одне місто-мільйонник. Є ще одна ідея – збудувати нове місто. Однак для реалізації потрібна велика територія, а ще чимало коштів, які доведеться витратити за гаманця держави або залучати іноземних інвесторів. Це однозначно будуть мільярди гривень. І це ми говоримо про мільярди лише на те, щоб зробити, наприклад, побудувати невелику кількість будинків. Коли ми говоримо про інфраструктуру, то це можливо навіть більше, тому що можу сказати, як людина, яка пов'язана з будівництвом, що інфраструктура коштує значно більше, ніж просто вигнати коробку і подавати стелю. Тож давайте підсумуємо. Аби збудувати нове адміністративне містечко, потрібно дуже великі фінанси, а ще щонайменше 30 гектарів вільної території. Однак альтернативою можуть стати і невеличкі міста, які знаходяться неподалік від Києва, тобто Макарів, Боярка і навіть Біла Церква. А ще розглядають варіант радіусом у 260 кілометрів, тобто Вінниця, Черкаси або Чернігів. Проте і це не дає ніяких гарантій у тому, що центр міста звільниться від чиновників та їхніх кортежів. Мар'яна Черкасець, Володимир Плішаков, Олександр Степанов, телеканал Київ. Продовжуємо розмову з Володимиром Яворівським, письменником, громадським діячем, народним депутатом України 1-го, 2-го, 4-го, 5-го, 6-го та 7-го скликання. От ви народилися на Вінниччині, були депутатом від Кіровоградщини. От чи, можливо, є сенс перенесення столиці до Вінниці, наприклад, чи до Світловодська, чи будь-до якого міста, чи, можливо, є сенс побудувати нове місто з нуля? Я хотів би допомогти авторам цієї ідеї, такої шаленої в лапках ідеї. Я думаю, що ті, хто нас зараз слухає, багато людей, я в цьому абсолютно переконаний, Андрію, що ті, хто нас зараз слухають, кияни в основному, раптом думають, та ми ж голосували за Зеленського, ті, хто голосував за Зеленського, 75% віддали йому голосів. Ми ж чекаємо, коли щось буде в житті мінятися, в нас це все. А вони то переносять адміністрацію президента в український дім, і всі починають думати, а як же це буде виглядати, цей Майдан європейський і таке інше. Тут раптом ще одна ця ідея. Я хотів би авторів цієї ідеї, я хотів би їм допомогти. Є таке село, його на карті України немає, тільки, мабуть, на районній карті. Це село, де я народився. Називається воно Теклівка. Там зараз 24, якщо не помиляюсь, живих всього-навсього людини. Є моя батьківська хата, порожня, я її викупив, бо батьки її там продали, коли переїздили. Я її викупив, вона зараз моя, там є газифікація. Я просив би, якщо можна, так давайте в Теклівку переносимо. Абсолютно і землі вистачає, і місцина дуже красива. Я переконаний, що сьогодні говорити про це, скільки в нас проблем, у нас війна. На Сході нам потрібно вирвати Україну із цього пострадянського болота. Треба вирвати його із цих лабет російських, які сьогодні ми маємо, путінських, точніше, навіть буде саме з путінських лабет, а не зовсім із російських або московицьких. Слухайте, але я через вважаю, призму ідею, війни. Я вважаю, що цю ідею на сьогодні, оце втягнути суспільство, це колосальні гроші. Я був, до речі, Андрію, я був у Камбері. Австралія. Да, Австралія. Це абсолютно нове. На такому відшиві це місто, де живуть, звичайно, обслуга, де живуть народні депутати, де живуть урядовці. Симпатичне дуже місто. Але там інша причина. Бо Сідні і Мельбурн вони не поділили, хто з них більше. Так, я розумію, так, хто з них більше. Я був в Бразилії, у новому цьому місті Бразилія, яке називається. На жаль, я не був у Астані. Ось, через те. Ну, я розумію, що Астана, це, по-перше, це східна країна. Казахстан, який тоді був під Назарбаєвим. Не забуваємо, що в них є зараз, свій газ. Зараз і столиця під Назарбаєвим, бо Нур-Султан називається. Да. Через те. Ну, це їхні якісь ці міркування. Я переконаний, що сьогодні, я дуже хотів би, звичайно, щоб ми могли мати десь, або, скажімо, або в Білій Церкві, або десь під Васильковим, або десь у полі збудувати. І скажімо, щоб там були народні депутати з своїми мерседесами там, і тому подібне. От, я би хотів, але не на часі, люди добрі. Слухайте, а вас не лякає така близькість Києва до кордону з Росією? Так. Так я кажу, тоді, може, давайте вже на хуторі Михайлівським, давайте вже зробимо так, щоб вже близько там, щоб було для переговорів, як дехто, як Медведчук нам пропонує вести переговори там і тому подібне.
Ось, або давайте в Луганськ перенесемо. Ну, тобто, я думаю, що ця ідея не зріла. Хтось її підкинув тільки для того, щоб якось, можливо... Ну, така ідея вже 16-го року. Сіно для закоханих і для коней пахне по-різному. Через те, хтось кинув цю ідею. Я, для мене вона на сьогоднішній день. Давайте хоч трошечки якось людям дамо зрозуміти, якийсь має бути рух у тому, що Україна все-таки рухається до перемоги, хоч президент цього слова не вжив, дуже так він, ну, це його право, скажімо там, він сказав, що буде мир, але не сказав слово, що буде перемога. От. Я розумію, що це складне дуже питання, і ми з вами сьогодні в'язуватися в це не будемо, колись, може, іншого разу. Але я переконаний, що стільки проблем сьогодні в Україні, хлопці, засакуйте рукави. Я радий, що дуже багато цієї старої гвардії сьогодні відійшло, відсунуто на це все. Це дуже нормально. Прийшли молоді, дай Боже. Я не голосував, ще раз кажу, я не голосував за Зеленського. Я до нього маю дуже багато претензій. Він для мене людина досі ще не зрозуміла. Проти Порошенка я голосував, бо я його дуже добре... Проти, бо я не голосував за нього, бо добре його знаю. Але... Я ще раз кажу, я за те, щоб президент відбувся. Бо це мене цікавить Україна. Не доля депутатів, доля, скажімо, Зеленського, доля України. Ми повинні вирватися з цього багна і повинні... І я хотів би сказати, може, трошки забігаючи вперед, Андрію, про те, що відбулося вчора, особливо оцей парад, ця хода переможців, мене як українця вона дуже порадувала. Є народ, є нація. І владі це колосальний сигнал. Ви можете, пане Зеленський, можете не брати участь у цьому. Це ваша воля. Ви відбули на цьому мітингу. Але ось ми є, ми кинули гасло, і люди зібралися. І подивіться, скільки людей зібралися. Самоорганізація. І красиво, і мирно. Не де жодних порушень, нічого. Така маса людей. Через те є вже Україна. І для мене, скажімо, як для людини, ви тут називали ті всі... каденції, в яких я був народним депутатом, мені це дуже приємно, що все-таки є воно склалося. Я розумію економічні проблеми, я розумію інші проблеми. Ось. А те, що з Києвом, я переконаний, Київ для нас, для українців. А вам комфортно в Києві, як в столиці України, як депутат? Сьогодні, як людині, звичайно, що я Київ люблю, я полюбив Київ, хоч я живу тут, але правда, вже 40 років майже живу у Києві, але буває дуже некомфортно. Нема де машину залишити. Приїжджаєш до міста, маєш обов'язково когось брати, що хто був за кермом, через те мені треба там або на запис, або на радіо, або що, нема де залишити машину. Є дуже багато проблем у Києві. Київ недоглянутий. Я зараз не кажу там про те, що йдеться війна між Кличком і там це все, побачимо, як вона розв'яжеться. Я думаю, тільки кияни повинні розв'язати цю проблему, а не Богдан, не Зеленський, не Кличко. Кияни, це вони, це їхнє місто, і вони повинні, ми з вами повинні розв'язати цю проблему. От уявіть, якби ви писали фантастичний твір, повість або новелу про Україну за 10-20 років, якою була Україна у вашому творі? Зараз якою була? Фантастика. Через 10-20 років. Ну, Андрію, я не буду зазирати в фантастику. Я буквально півроку тому закінчив, вже вийшла книжка, вона вже є сьогодні в продажі, про неї багато говорять. В мене «Вечеря в Ісус» про княгиню Ольгу. Давніше туди вже ніхто не заглядав. Це становлення княгині Ольги. Це становлення княгині Ольги, становлення Русі. Ось, коли ще плем'я так званих, значить, мокші там і таке інше, які ще ходили напівдикунами і рибу виловили, звірину відстріляли і пересунулися на інше місце. Відти в них оцей хапальний оцей, значить, інстинкт і до сьогодні, і в Путіна, і в нього. Але фантастика, ну, Київ взагалі, таке переплетення історії, особливо історії, переплетення доль, переплетення таких... Через те мені було би дуже шкода, якби Україна втратила Київ як столицю. Треба навести в ній лад, треба разом, щоб господарі Києва, я маю на увазі влада, бо господарями нібито є ми номінальними, тобто треба господарів. Я був і в Нью-Йорку, я був у Вашингтоні, я був в Токіо, був в величезних містах столичних, в яких все-таки наводиться лад. Я думаю, українці здатні навести лад в Києві, а не чекати кілька років, коли ми там десь чи під Васильковим, чи де-інде щось там збудуємо. І ви згадали річку нашу, Либідь. Либідь, так. У мене в романі є Почайна. На Почайні
в Почайні приставали купці, приставали дипломати міжнародні. Через те ці річки потрібно зробити все, щоб вони в якийсь спосіб, я не кажу, я не професіонал, в якийсь спосіб, щоб вони жили, щоб вони не були каналізації. Дякую. У нас у гостях був Володимир Яворівський, письменник, громадський діяч, народний депутат України 1-го, 2-го, 4-го, 5-го, 6-го та 7-го скликань. Ну а далі продовжимо говорити про таке. Що змушує підземні води підтоплювати Київ? Вода поступає до річки, однак через великий рівень води в річці вода поступає назад. І ми бачимо інколи, що з колодязів, які повинні приймати воду, вода йде назад. Які мережі заховані під столичними вулицями та яка подальша доля річки Либідь? Хочеш займатися спортом? Виходь на вулицю. Часто буває таке, що у спортсменів починає боліти в боку. І для того, щоб цю біль зменшити або її взагалі усунути, потрібно протиснути отак от пальцями, понажимати в місце, куди де є дискомфорт. Фахівці розповіли, як зробити безкоштовний спорт безпечним. Що під Києвом? Чому кожної сильної зливи колекторні системи не справляються з такою кількістю води? І чи зможуть вони це робити за 5-10 років, коли в рази зросте кількість забудов? Чи зможе старий підземний Київ витримати нову столицю? Аби з'ясувати це, Вадим Ярошенко буквально поліз під землю і тепер знає, що там внизу. З дігерами та фахівцями «Київавтодору», які погодились нам показати зливову систему, ми зустрілись у різні дні. Спорядившись, спускаємось під землю до одного з найстаріших колекторів Прозорівського. Тут зливаються дві річки – Клов та Хрещатик. Прогулюючись під землею, побачили зразки двох колекторів – старого та нового, які побудували у 2017 році. Старий колектор роблений з кирпичної кладки, кирпична кладка. Проєктувався він сводом арочним. А от новий колектор встроєний вже по нових технологіях з приміненням арматури. Це каркасо-монолітний проєкт. На стику колекторів йдуть три маршрути – до бульвару Лесі Українки, Хрещатика та до річки Либідь. Самі зливові системи під землею можуть йти з іншими мережами, зокрема тепловими. Їхній стан ліпше видно на поверхні. З 2700 кілометрів столичних тепломереж 80% вже пережили свій термін експлуатації. Старі трубопроводи у нас прокладалися в каналах, в залізобетонних, і вони були металевими з підвісною ізоляцією. За час їхньої експлуатації це все приходить все ж таки в такий стан, в який вже і тепловтрати збільшуються, і пошкодження тепломереж відбуваються. Тому зараз використовуються при реконструкції трубопроводи сучасні, які ми бачимо всю, з попередньою ізоляцією і тепловою ізоляцією і в захисній поліетиленовій оболонці. Крім того, в цих трубопроводах передбачена аварійна сигналізація. Від травня у столиці вже замінили 65 кілометрів теплових мереж. Роботи тривають. Беруться за найбільш проблемні ділянки. Приміром, на проспекті Академіка Паладіна, 34, минулого опалювального сезону було 10 пошкоджень. І півсотня будинків залишались без тепла. Тож вирішили зробити повну заміну. Якщо це експлуатаційне пошкодження, то у нас є порядок, згідно з яким на усунення пошкодження тепломереж опалення у нас є доба на відновлення. А якщо це мережа гарячого водопостачання, то у нас 3 доби на відновлення гарячого водопостачання. Бувають такі випадки, коли ми усуваємо пошкодження, включаємо воду, знову ж таки, заповнюємо трубопроводи, а пошкодження відбувається десь поряд або там за 10 метрів, за 15 метрів. І тому доводиться знову відключати і усувати пошкодження в іншому місці. Спроможність зливової мережі цього літа, як ніколи, перевіряли потужні дощі. І вона з навантаженням не всюди впоралась. Залпові дощі для Києва стають нормою і, на жаль, потрібно модернізувати зливову мережу міста Києва. Ми спостерігаємо значне ущільнення забудови, тобто забудовники асфальтують ті зелені зони, які повинні були б працювати як дренажі, тобто зменшується площа всмоктування води, збільшується площа водозбору, вся ця вода, яка знаходиться на асфальті, вона поступає до наших зливоприймальних мереж. Від сильних злив вода збільшується в кілька разів, і колектори просто переповнюються.
Коли Київ накриває злива і колектори починають заповнюватися водою, хвилі настільки потужні, що нічого не помічають на своєму шляху. Як приклад, оця залізна драбина, яку ледь не вирвало з-під каналізаційного люку. У Прозорівському колекторі ми натрапили на пошматовані та вирвані драбини, а також залишки сміття, яке принесло водою. Зливоприймачі були вільні. Однак все може змінитися за короткий час, розповідає нам Дігар Феодосій з 13-річним стажем. Решітка зливоприймача не така вже й велика річ. Сміття, яке просто лежить на вулицях, воно водою зноситься, швидко забиває під час самого дощу. Тобто ви можете почистити зливоприймач сьогодні, завтра дощ його заб'є поліетиленовими пакетами, які вітер видує зі смітників. Тобто ситуація непередбачувана. Інша частина підземного міста – це каналізаційні мережі. Їхню протяжність можна порівняти з відстанню від Києва до європейських столиць. Вся система каналізаційних колекторів Києва, та, сумарна довжина більше, ну, майже 2800 кілометрів. 2800 кілометрів – це як відстань від Києва до Мадрида, грубо кажучи. Тобто це величезне, це місто під містом, це величезна мережа, це павутиння, яке абсолютно все місто охоплює. І цьому павутиню вже 125 років. Через свій вік і не тільки 70% каналізаційних мереж столиці перебувають у зношеному або аварійному стані. За 3 роки у Києві проклали 64 кілометри підземних тунелів, ще 25 кілометрів відремонтували. Однак потреби постійно зростають. Та й сам процес дороговартісний та потребує часу. Приміром, на будівництво та запуск другої нитки головного каналізаційного колектора пішло понад 20 років та понад 1 мільярд гривень. Затягує процес і складність робіт. Глибина, гідрогеологічні умови, наявність чи відсутність ґрунтових вод. Навіть, щоб, якщо є ґрунтова вода, треба і виконувати роботи під захистом інженерного водозниження. Інженерне водознання – це треба або голкофільтри, або скважини бурити і відкачувати ґрунтові води. Що таке складні ситуації, у Київводоканалі згадали при ремонті Мостицького каналізаційного колектора. На залізобетонному об'єкті, побудованому в 1975 році, у липні сталася аварія. Саме в місці, де трапилася аварія, глибина залягання колектору змінюється. Від неглибокого порівняно 4 метри, він уходить на глибину понад 10 метрів. І саме цей колектор діаметром 2 метри, який проходить на глибині 10 метрів, він саме найбільшу кількість розстикувалися стики, утворилися щілини, найбільшу кількість себе ґрунту почав тягнути ґрунтовими водами. Тому аварійну ділянку ми відсікли. Уштовхувати воду на поверхню можуть і підземні річки. Під час злив це робить, зокрема, Либідь. Більшість притоків річки взяті саме в колектори. Вода поступає до річки, однак через великий рівень води в річці вода поступає назад, і ми бачимо інколи, що з колодязів, які повинні приймати воду, вода йде назад. Тобто це саме вина того, що русло річки Либідь зараз знаходиться вище, ніж необхідно. Річка Либідь обживається все більше і більше і більше, її чистять фрагментами. Тобто відповідальність за річку Либідь – це комунальне підприємство «Плесо» на всій довжині. Вони фрагментарно виконали очистку від вулиці Байкової до вулиці Федорова, частково почистили підземний колектор під Саперну з Лобідською, але з іншого боку, наприклад, біля Оушен Плази колектор захарашений, лоток не видно, вода тече, розливається, утворює болото. У планах міста до 2021 року відновити русло річки Либідь, яка тече через Солом'янський, Голосіївський та Печерський райони. Активісти також хочуть відновити територію вздовж річки, аби там могли відпочивати люди. Володимир Рошенко, Віталіна Гоєнко, Дмитро Оліфанов, Володимир Плішаков, Володимир Барков, телеканал «Київ». Річки, як от Хрещатик чи Либідь у Києві, які ховають під землю, використовують їх як стічний колектор, не новина. Та є приклади, коли такі річки отримують друге життя. Блогер-урбаніст Ілля Варламов зібрав зразки такого перетворення. Ось річка Чхон-Гечхон в Сеулі, це Південна Корея. Подивіться, який вигляд мала вона всередині минулого століття. На березі після Другої світової війни з'явилися нетрі, а саму річку використовували як зливну канаву. Місцева влада вирішила знести сараї та халабуди і побудувати шосе. Дорогу відкрили 76-го року. Ось вона на фото. Саму річку закували в бетон і використовували саме як стічний колектор. А 2003 року місцева влада вирішила повернути річку містянам. Естакада була настільки зношеною, що її вирішили знести. А на берегах річки побудували парк
довжиною майже 6 кілометрів. Вартість проєкту – 280 мільйонів доларів США. Багато хто прогнозував, що центр Сеула через знесення естакади стане у пробках, але фахівці правильно перенаправили транспортні потоки. Навіть природа відреагувала на таке рішення. Середня температура в цій місцевості впала майже на 4 градуси. Зараз влада поки що вимушена докачувати воду в Чхонгечхон, бо багато джерел залишилося під землею. Але корейці планують і цю проблему вирішити найближчим часом, перенаправивши воду з іншої річки. Та погодьтеся, воно того варте, бо в центрі великого міста з'явився ось такий красень парк – місце відпочинку, прогулянок та занять спорту. Можливо, колись і річку Либідь, Київ дістане з-під землі, і ми побачимо її у всій красі, так, як було 200 років тому. І саме таке перетворення може стати ще одним місцем для тих, хто хоче займатися спортом, причому безкоштовно. Це можливо в столиці. То це залежить від вашого бажання. Можна піти в спортзал, найняти тренера та займатися стільки, скільки дозволяє ваш гаманець. Втім, якщо є сила волі і натхнення, то вперед на пробіжку або в спортзал просто неба. Про те, як іде у Києві безпечно займатися безкоштовним спортом, далі Роман Сагай. Наша мандрівка до столичного світу спорту розпочинається з річкового вокзалу. За легендами, саме звідси князі часів Київської Русі вирушали в походи за бойовими звитягами. Нині це місце притягує прихильників здорового способу життя тим, що тут можна не лише помилуватися краєвидами Дніпра, а й безоплатно поліпшити фізичну форму. За рейтингом доступності біг очолює перелік видів спорту. Аби займатися бігом, необхідно зручне взуття та зручний одяг, а ще бажання себе змінювати. Вдосконалювати фізичну форму нам погодився допомогти Віталій Дрозд. Він не лише переможець багатьох марафонів, а й дипломований фахівець з легкої атлетики. Що потрібно для того, щоб просто почати займатися з нуля? Бажання. Перш за все, це повинно бути бажання. Спортсмен, будь-яка людина, вона може стати спортсменом, але їй потрібно зрозуміти, підходить їм біг чи ні. І для цього потрібно просто спробувати. Вийти і пробігти. І найчастіше бігуни отримують задоволення, коли вони роблять це правильно, тому я для першої пробіжки раджу кожному, хто пробіжить, всього лише 15 хвилин, і цього буде достатньо, не більше. І головне також пробігти так, щоб було легко, тільки такий біг буде давати користь, тільки такий біг буде давати задоволення. Але перед тим, як почати отримувати задоволення від бігу, Віталій рекомендує добре розім'ятися, при цьому звернути увагу на конкретні групи м'язів. Потрібно особливу увагу приділити стопам, особливу увагу приділити колінам та тазу, тобто розім'яти їх. А самі м'язи при повільному бігу самі по собі розігріватися і включатися. І має це приблизно ось такий вигляд. Побігли? Під час бігу організм непідготовленої людини може реагувати по-різному. Якщо відразу стає зле, Віталій рекомендує уповільнитися або перейти на ходьбу. Часто буває таке, що у спортсменів починає боліти в боку, і для того, щоб цю біль зменшити або її взагалі усунути, потрібно протиснути отак от пальцями, понажимати в місце, де є дискомфорт. Туди це буде таке, як масажуючий рух, такий певний, який сприятиме розслабленню, сприятиме насиченню крові. І загалом дискомфорт буде проходити. Найпоширенішою помилкою, каже Віталій, є швидкий старт. Перші 15 хвилин тренери рекомендують середній темп, а лише після цього прискорюватись або підбирати швидкість, яка в кожного своя. До мене колись прийшла дівчина і каже, я хочу займатися бігом, тому що мрію пробігти 10 кілометрів. Абсолютно звичайна ціль, як для людини. А потім ця дівчина розказує, що вона вже 10 років займається бігом. І тут я почав слухати ще уважніше. Тобто людина займається 10 років бігом, а біжить 2-3 кілометри і більше не може. Ми почали бігти. І вона почала бігти дуже-дуже швидко. І вона думала, що біг, він так і повинен виглядати. Я їй на першому тренуванні показав, як їй потрібно бігти. І вона на першому тренуванні пробігла цих 10 кілометрів, і більше ми з нею не зустрічалися. Спілкуючись з Віталієм, ми поступово дісталися до ще однієї локації. Тут безкоштовно можна підтягнути м'язовий тонус. Мало хто з людей, які займаються спортом у столиці,
Криниці не були чи не чули. Про це без перебільшення легендарне місце біля Дніпра. У будь-яку пору року та в будь-який час легендарна качалка на гідропарку притягує сильних людей. Можливо, через те, що тут зібрані унікальні тренажери, яким немає аналогів у світі. Унікальних цих спортивних споряджень для прокачки м'язів не в їхній новизні. Скоріше навпаки, чого тут тільки немає. Кранові крюки, гальмівні диски та навіть запчастини від танкової гусениці. Усе це тут працює на збільшення м'язів. Експертом у цій справі ми запросили триразового чемпіона України зі стронгмену Павла Гайшу, який власним прикладом продемонструє ази з бодібілдингу. Чи вистачає тут, скажімо так, таких тренажерів для того, щоб усі групи м'яз прокачати, взагалі, чи всі умови тут є для того, щоб займатися? Абсолютно. Асортимент тренажерів тут просто, як то кажуть, зашквальний. Вибрати є з чого, причому дуже багато аналогів на одну й ту саму групу м'язів. Я впевнений, що будь-хто зможе сюди прийти і навіть професійні спортсмени в бодібілдингу провести якісне кач, якісне тренування, гарно пропрацювати м'язи, тому що, як я вже наголосив, кількість тренажерів дуже велика і скучно тут не буде однозначно. З яких складових взагалі відбувається тренування, що, які етапи потрібно пройти для того, щоб перш за все не надірватися, не травмуватися? Будь-яке тренування завжди має починатися з розминки, де ми маємо підготувати наше тіло, підготувати наші суглоби, м'язи, серцеву судинну систему до подальшого навантаження. Інший етап – це вже основна частина тренувального процесу, де ми виконуємо ті задачі, які перед собою ставимо, ті цілі, тому що кожне тренування має нести якусь ціль. Або ж то пропрацювання певних груп м'язів, або розвиток фізичних якостей людини, гнучкість, сила, витривалість. Ну і, звичайно, кінцева частина, третя тренувального процесу закінчується заминкою. Це будь-яка може бути вправа, це може бути біг, ходьба, плавання. Все те, що приведе наші фізіологічні процеси в організмі до першого стану, з яким ми прийшли на тренування. Понизити пульс, тиск і загальне самопочуття. Павло рекомендує займатися бодібілдингом тричі на тиждень. Бажано це робити через день, аби м'язи встигали відновлюватися. Години півтори на тренування цілком достатньо, аби через певний час отримати результат. Дуже важливо, каже Павло, тренуватися під наглядом тренера або партнера. Ми не завжди можемо оцінити правильність виконання вправи. Та й підстраховка на тренажерах обов'язково потрібна. Перша базова вправа, яку ми сьогодні виконуємо, це присідання зі штангою на плечах. Дуже добре і найкраще розвиває м'язи нижніх кінцівок, наші ноги, але тим самим активізує всі внутрішні гормональні процеси нашого організму. Тому багатьом людям, які ставлять перед собою цілі як схуднути, так і набрати м'язову тканину, я раджу виконувати цю вправу, тому що навіть біцепс починає рости швидше, коли ми присідаємо. Пробуємо? Давайте. Підходимо ближче. Тримаємо лопатки в руках, намагайтеся міцно тримати штангу. Прогинаємо поперек, обережно знімаємо зі стійок. Повільно відходимо назад, повільно, без різких рухів. Ноги ставимо ширше, підборіддя піднімаємо вище. Сідниці відводимо трішечки назад і повільно сідаємо коліна в сторони. Уявляємо, що ви сідаєте на стілець. Більше сідниці назад і обережно піднімаємося. Непогано, але більше намагайтеся сідницями тягнутися назад. І обережно ставимо на стійки. Обережно. Добре. Для першого тренування Павло порекомендував виконати ще дві вправи. Це станова тяга та жим штанги лежачі. Вправи вибрані не випадково, адже вони відшліфовують техніку виконання, без якої неможливо досягти бажаного результату. Після того, як було виконано всю програму першого тренування, ми обмінялися з тренером враженнями. А Павло наостанок озвучив підсумок проведеної роботи. Ну що ж, насправді не складно. Дуже гарно. І по техніці виконання мені сподобалося. Як для людини початківця, ви дуже добре це виконали. Дякую. Я раджу виконувати ці вправи протягом першого місяця-двох, для того, щоб зміцнити в цілому наш організм, підготувати м'язи. І вже потім можна переходити до більш професійних тренувань. Поруч із качалкою в місці спорту можна знайти спортивне дозвілля на будь-який смак.
Але ми зупинили власний вибір на командній грі мільйонів – баскетболі. Навчити нас цій грі погодився легенда українського баскетболу Олександр Лохманчук. Екс-гравець збірної України пограв у багатьох європейських чемпіонатах, а нині будує кар'єру тренера. Все індивідуально, тобто не можна так прийти одразу і стати одразу хорошим снайпером, хорошим нападаючим або хорошим центровим. Все одно це має бути тренування. Наше тренування розпочалося з елементарної вправи на тримання м'яча. Адже до цього ми вже розім'ялися і порозтягували м'язи. Саме від техніки володіння м'ячем залежить наш успіх у баскетболі. Ноги согнуті у нас, не пряма спина, согнуті ноги. Так, це помилка всіх юних баскетболістів. Все робиться на прямих ногах. Нічого страшного, це нормально. Ідеального нікого немає. Всі чомусь вчились. Наступна вправа, без якої не можна уявити гру баскетбол – це кидки м'яча. А саме техніка виконання кидка у корзину. Це класичний бросок, я приверженець к нему. Твоя рука повинна бути видіти. Палець, бров, на краю брові, можна чуть вище його ставити. М'яч лежить не повністю на кісті, а повинен бути твій палець проходити туди. Тобто все у тебе йде класичний. Нога на кольцо, колено на кольцо. Локоть на кольцо смотрит, все, вот у тебя движение, вот у тебя рука пошла вверх, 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 вверх. И в самом конце мяч с кончиков пальцев с помощью кисти. Не с помощью кисти бросать его вперед, а с помощью пальцев он должен лететь вверх и вращение. Потому что как пуля, когда, чем она вращается, она быстрее летит. Точно так же при броске. Ты кистью помогаешь ему вращение, и он быстрее летит туда. Дізнавшись певні баскетбольні ази, Олександр Лохманчук запропонував попередні прийоми застосувати в ігровій формі. І ось що з цього вийшло. От штрафної ноги, штрафної лінії, ліва нога, удар і робимо раз, два і бросок. Це правша. Ось смотри, ти ізначально стоїш, куди у тебе ноги смотрять? Постав чуть-чуть сюди, да? Ну, это уже профессионалы только так. Это так, профессионалы издеваются над профессионалами. Для того, щоб добре грати баскетбол, не потрібно мати великий арсенал фінтів та шалену фізичну підготовку. Як стверджують профі, достатньо просто любити цей вид спорту. І тоді це буде взаємно. Роман Сагай, Олександр Гончаренко, Едуард Таравський, телеканал Київ. І буквально за хвилину наш ефір продовжить спортивний тижневик. В студії вже Руслан Свірін. Отже, Руслане, яким видом спорту просто неба займаєшся ти? Вітаю тебе, Андрій. Тобі серйозно відповідати, чи так трошки... Як захочеш. Так, ну, я займаюся тим видом спорту, що висвітлюю, як займаються інші спортсмени видом спорту. Зі штативом і в холод, і влітку, там, в спеку походиш, теж така важка атлетика, знаєш. Молодий батько теж вид спорту такий, знаєш, коли дитині ще там два-три рочки, теж такий гарний вид спорту походити. Або, знаєш, з клумаками з базару теж така важка атлетика, там сусідці там нещодавно допоміг там сотню метрів пройти, і потім руки вони так, знаєш, легенько так самі піднімаються вгору, коли після цих клумаків. Можна такі народні види спорту придумати в день, точніше, і взимку, і влітку, і навесні. Ну, а так, звісно, спортивна гімнастика. Якщо турнік вважати, це ж елемент знаряддя спортивної гімнастики, то можна і сказати, що і спортивною гімнастикою займаюся. Які теми у сьогоднішньому випуску? Так, ну що ж, тепер про серйозне. Олексій Михайличенко дебютував на посаді головного тренера київського «Динамо». Ми також розповімо про те, як баскетболісти готуються до Ліги чемпіонів, і про те, як наша киянка, українка, пірнає на рекордні глибини. Це буде цікаво, шановні друзі. Дякую, це був Руслан Свірін. Не пропустіть спортивні підсумки тижня. Ну, а в мене на цьому все. В студії працював Андрій Богданович. Ще раз всіх зі святом Незалежності і до зустрічі за тиждень.